Вітання всім нашим глядачам в перший день тижня, 18 травня. Знайомимо вас з головними новинами цього дня. Мене звуть Яна Шершун. Сьогодні про таке. Ситуація з COVID-19. Варто берегтися. Ціни на продукти – рання городина. В умовах карантину – розвиток сільського господарства. Небезпечні собаки – відповідальність за напад. Естетична гінекологія – розвиток медичного напрямку. Розпочинаємо випуск з новин зі Сходу. Протягом минулої доби проросійські бойовики обстріляли позиції ЗСУ 8 разів. Гатили забороненої мінськими домовленостями зброї, мінометів 82-го калібру, а також гранатометів різних систем, безпілотників, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Про це повідомляє штаб операції Об'єднаних сил у Фейсбуці. Найгарячіше було в районі Авдіївки, Водяного, Славного, Невельського та Пісків. Внаслідок ворожих обстрілів троє українських військовослужбовців отримали поранення. Від учора в Україні зафіксували 325 нових випадків зараження коронавірусною інфекцією. Загальна ж кількість хворих станом на 9.00 18 травня становить 18 616 осіб. Лідерство утримує Чернівецька область. Там наразі підтверджено 2713 випадків інфікування. Щодо Закарпаття, протягом минулої доби в області 16 особам підтверджено діагноз COVID-19. Загалом коронавірус виявлено в 901 особи, з них 201 – медичні працівники та 57 – діти. Від початку пандемії одужало 189 пацієнтів, 24 – померли. В Міністерстві охорони здоров'я до кінця 2020 року хочуть збільшити заробітну плату медичним працівникам. Крім того, планують встановити нові стандарти нарахування зарплати та тарифи фінансування медицини. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. В МОЗ пропонують збільшити тариф та прирівняти його до реальних показників, запровадити коефіцієнт щодо якості меддопомоги. Особливу увагу звернуть на тарифи, що стосуються інфарктів та інсультів, адже наразі вони не покривають вартість лікування. Раніше міністр говорив, що тарифи розроблять до 2021 року, і вони по-справжньому будуть покривати лікування українців тієї чи іншої хвороби. Щодо збільшення розміру заробітних плат медпрацівникам, то напередодні міністр заявив, що для цього 435 тисячам медичних працівників України потрібно виділити додаткові 11 мільярдів гривень. Задля цього планує звертатися до уряду і потім до Ради щодо змін до бюджету. Коронавірусна інфекція вщухає. На жаль, поки така бажана для закарпатців фраза не актуальна. Хоча вже тиждень, як пом'якшили карантинні заходи. Запрацювала торгівля, краяни трохи розслабилися. Проте статистика наразі невтішна. Щодня інформація про захворюваність на COVID-19 оновлюється і не в сторону зменшення. Якими були вихідні, яка ситуація станом на понеділок та чи відчули ужгородці послаблення карантину, дізнаєтесь за мить. Містян на вулицях Ужгорода відчутно побільшало. Помітні скупчення людей, чимало з них без масок. Перший тиждень пом'якшення карантинних заходів минув. Тож можна вже говорити про те, чи стало легше жити ужгородцям. Носимо. Якраз хочу надіяти, бо я з машини вийшла, то мені не треба було в машині. А зараз одягаю, тому що йду в здані. Трохи змінилося, звичайно, тому що вже можна вийти на вулицю, можна отак, чуть-чуть. Краще буде, якщо будемо без масок ходити, ну не знаю, коли то буде. Але не боїтеся, що буде друга хвиля, що все ж таки статистика? Боїмося, звичайно, звісно, але не знаємо, як вже буде. Ми працюємо у сфері торгівлі, так що нас особливо не коснулося. Тільки коснулося, ласкаючи, наших клієнтів, тому що, судячи, у них там зрушимо, чим далі воно відчувало, що гроші закінчаться і це. А так, ну, бажано, щоб це вже... Власне, я особливо не за того, що за боязнь захворіти, а за того, щоб не бути оштрафовано. Чисто за цього. А тому я відношусь до цього абсолютно несерйозно. Власне кажучи, стараємося це, значить, якщо у когось немає, в нас є можливість їм продати, або якщо немає, просто запропонувати. 334 ужгородці станом на понеділок 18 травня 2020 року мають підтверджений діагноз коронавірус. 74 з них – медичні працівники. За час карантину одужало 64 містян, шестеро померло. Ну, за останні три дні ситуація така. Позавчора вранці це було 20 хворих за попередню добу,
Вчора вранці це було 10 хворих нових за попередню добу, сьогодні вранці це 5 нових хворих за попередню добу. Тобто, здавалося б, чітка тенденція є, але насправді ми, медики, розуміємо, що це вихідні дні. Говорити про тенденцію до зниження рівня захворюваності поки зарано. Медики кажуть, динаміка поки що не втішна. Населення мусить бути настороженим. Не можна дозволяти собі те, чого не можна дозволяти. Не можна ризикувати життям ні своїм, ні оточуючих. Актуальними залишаються так, як і були. Соціальна дистанція, маски, відповідна поведінка, уникнення скупчення. Пом'якшення карантинних заходів, сприятлива погода дещо розслабила ужгородців. Проте не варто нехтувати застереженнями медиків, таки дотримуватися правил карантину, аби уникнути другої хвилі спалаху коронавірусу. Україна у питанні відкриття державного кордону орієнтується на епідеміологічну ситуацію щодо коронавірусу, а також на рішення інших країн Європи. Про це повідомив очільник МЗС Дмитро Кулеба. Головний державний санітарний лікар України Віктор Ляшко поділяє думку Дмитра Кулеби. Він наголосив, що МОЗ стежить за засіданнями профільних міністерств, які відповідають за епідемічну ситуацію і за транспортне сполучення з ЄС. Для орієнтира Україна обрала Польщу, тому що за динамікою захворюваності ця європейська країна випереджає нас. Щодо інших європейських країн, з 15 травня Латвія, Литва та Естонія домовилися відкрити внутрішні кордони. Однак Єврокомісія рекомендувала продовжити закриття кордонів ЄС до 15 травня. Натомість Іспанія планує розпочати приймати туристів не раніше 2021 року, але це ще не остаточне рішення. Також планує не поспішати з відкриттям кордонів і Італія. Пускати туристів розпочнуть восени. А от в Чехії влада рішення відкрити кордони країн і зняти низку інших обмежень, які вводилися через коронавірус, ухвалила ще 24 квітня. Жителі країни зможуть виїжджати за кордон на відпочинок. Низька купівельна спроможність українців суттєво стримує зростання цін, але Україна однаково зараз на тому рівні, коли більшість продуктів уже коштують дорожче, ніж в Європі. Про це заявив голова Національної ради економічного розвитку Олексій Дорошенко. Від початку 2020 року, за даними Державної служби статистики, найбільше подорожчали цибуля, гречка та яблука. Також українцям треба бути готовими до можливого підняття цін на хліб. За прогнозами Міністерства розвитку економіки, торгів та сільського господарства, у 2020 році в Україні зберуть лише 60 мільйонів тонн зернобобових і зернових культур. Причини – погодні умови, спочатку заморозки, потім посуха та економічні фактори через епідемію коронавірусу. І в продовження теми «Прийшла весна», це означає, що прилавки продуктових крамниць та ринків приваблюють ранньою городиною. Найпопулярніші овочі – свіжа капуста, молода картопля, огірки, помідори, а також ягідна королева – травня, соковита полуниця. Скільки це обійдеться краянам, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Аби дізнатися про ціни на ранню городину та що найбільше купують люди, відвідали один із ринків Ужгорода – так званий у народі «П'яний базар». Дуже дорого. Що 40 гривень огірки? Це кошмар. Дуже дешеві. Дорого, все дорого. Мені кажеться, більш-менш нормально. Смотря на що, на огірки, наприклад, дорого. На помідори, так собі. Капуста нормально, цибуля нормально. Картошка в мене є своє, м'ясо я накупляю, у морозилку кладу, я вже й не рахую потім, беру та і все. Якщо відношення до цін на ранні овочі у покупців неоднозначне, то продавці стверджують, що цього року цінова політика досить адекватна. Ціни на різних ринках міста можуть коливатися в межах 5-15 гривень. Ціни середні. Значить, огірки подешевшали зараз трошки, бо вже потепліло. Помідорки поки що так, як є. Капуста – середня ціна 10 гривень, 35. Морковочка – 10. Ну, середня ціна взагалі. А молода картопелька? По 30. Уже дешевше трошки, слава Богу. Нормальні ціни, що це рік. А от як борщовий набір, скільки десь би приблизно обійшовся, господині? Дешево. Бурячок, що там, 12 гривень кілограма, один десь 3-2 гривні важить, смотря який бурячок. Набір дуже дешевий. Капуста – 10 гривень, теж так, 5-6 гривень.
Так що большой набір дуже легкий. Ну, рахуйте десь гривню в 40, 35-40. Це недорого, я враховую. Ну, трошки слабше, як завжди, але купляють, їсти ж все одно треба. Потрібно щось їсти. 70-80 гривень – стільки коштує наразі кілограм полуниці, яка на першому місці за популярністю у травні. На П'яному базарі – усі ягоди з Виноградівщини. 70. А звідки ви її привезли? Виноградово. А беруть куди? Як видите. Хоч понеділок вважають не базарним днем, проте людей досить багато. Кажуть, купують, поїсти треба, а тим паче ранні овочі та перші фрукти, за якими за зиму вже засумували. В умовах карантину сільськогосподарські роботи в Україні не припинялися. Деякі аграрії зіштовхнулися з певними труднощами, зокрема цінова політика на вирощувану продукцію, зміна ринків збуту тощо. Наразі невідомо, як розвиватиметься сільгоспвиробництво до кінця сезону, проте мої колеги дізнавалися, які прогнози дають самі фермери. Більше у наступному сюжеті. Українсько-німецьке аграрне підприємство, що діє на Закарпатті, розташувало власні поля на території більше ніж 6 тисяч гектарів. Компанія займається вирощуванням 5 культур – соя, кукурудза, пшениця, гірчиця та соняшник. В умовах карантину особливо важливе фінансування на проведення усіх сільськогосподарських робіт. Для підтримки такого аграрного проєкту потрібно десь біля 1,5-2 тисяч євро за гектар вкладувати. Біля 9-10 мільйонів вже вкладу є. Це гроші вкладені у техніку, розвиток зарплати, посівний матеріал. У нас є 3 партнери з Німеччини, тому основний капітал надають саме вони. Щодо підтримки з України, то, зокрема, профінансовано ремонти певних доріг, які ведуть до полів, та є певні вклади у технічне забезпечення. Тут в Україні була трошки підтримка по закупівлі техніки минулого року. І позитивно те, що на сьогоднішній день зробили багато ремонтів доріг. Також вдалося навести порядок у питаннях земельного кадастру та карт. Щодо ринків збуту, то підприємство займається продажем в Україні та експортом до певних країн Європейського Союзу. Залежить від продукту і ринки збуту. Якщо мова йде про пшеницю, то здебільшого це продажі в Україні. Це спеціальна пшениця для випікання хлібу, і основні замовники – це тячі, мукачево та по Україні. Ми працюємо тільки з дозволеними сортами, ні в якому разі не з геномодифікованими. У Європі дуже затребувана соя, тут експорт здійснюється в основному сої та кукурузи. Щоб здійснювати експорт Закарпаття, підходить ідеально, адже має сполучення із багатьма європейськими країнами. Закарпаття в тому плані хороше, що має багато поїздів у Європу. Легко можна домовитись за поїзд, у який може поміститися біля 2 тисяч тонн сої. До слова, деякі культури, зокрема гірчицю, ми вирощуємо спеціально для одного замовника з Європи. Проте карантин не оминув і цю сферу діяльності підприємців, адже роботи із сільського господарства в умовах карантину були дозволені, але з певними труднощами наразі все ж таки довелося зіштовхнутись. Дякувати Богові, аграрний сектор не дуже сильно зачепив карантин. Карантин трошки зачепив логістику, бо деякі речі довше постачаються, змушують певні процеси затримуватись або взагалі відкладати. Якщо говорити про умови праці, то фірма забезпечила усі засоби захисту. Працівники дотримуються усіх правил. Також ми дбаємо про довіз працівників. Поки що директор підприємства не готовий дати прогнози, чи зміниться цінова політика на вирощувані культури та яким буде врожай цього року. Проте сподівається, що карантин не внесе поганих корективів у сільськогосподарський сектор. На сьогоднішній день досить важко спрогнозувати, чи вплинув карантин на цінову політику, адже Україна залежить від світової політики. На нашу продукцію особливо карантин не має вплинути. Але я чув, що у Німеччині є проблеми з урожаєм картоплі. Я чекаю хороших результатів по врожаю цього року на Закарпатті, оскільки природні умови поки що дуже сприятливі. У зв'язку зі зменшенням з березня ділової активності, а також запровадження податкових пільг для підтримки бізнесу у період карантину, місцеві бюджети недоотримують значні фінансові ресурси. Про це повідомила Юлія Траньович, консультантка з бюджетних питань Асоціації міст України в Закарпатській області. Так, у березні до загального фонду зведеного бюджету області надійшло 389 мільйонів гривень, що на 23,5% менше, ніж в лютому, а в квітні трохи менше – 347 мільйонів гривень, що ще практично на 11% менше, ніж у попередньому місяці. Поступове зменшення надходжень спостерігається по більшості видах доходів. Зокрема, за 4 місяці поточного року ПДФО, що є найбільшим наповнювачем місцевих бюджетів до зведеного бюджету Закарпатської області, надійшло тільки на 5% більше, ніж минулого року. Єдиного податку на 8% більше. Суттєво зменшились надходження від плати за землю на 16%. При цьому
незважаючи на значне скорочення місцевих бюджетів, місцеві органи влади активно долучаються до протидії COVID-19. Загалом з усіх рівнів місцевих бюджетів Закарпатської області передбачено виділити понад 206 мільйонів гривень на запобігання поширенню та ліквідацію коронавірусної хвороби. Протягом вихідних на Закарпатті зафіксовано з десяток ДТП. 16 травня в Ужгороді водій автомобіля Volkswagen не упорався з керуванням, внаслідок чого авто перекинулося. На щастя, водій не постраждав, а от на Тячівщині зафіксовано летальний випадок внаслідок аварії. Ми вже розповідали про ДТП в Нижній Апші, а саме наїзд вантажівки на пішохода, внаслідок чого 37-річний чоловік загинув на місці. Додамо, що закарпатська поліція цього тижня вкотре закликала водіїв бути уважними за кермом і назвала основні причини ДТП в краї. Це порушення безпечної швидкості, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, недотримання дистанції, порушення правил проїзду пішохідних переходів, керування транспортним засобом у нетверезому стані, перехід у невстановленому місці, виїзд на зустрічну смугу тощо. В Закарпатської митниці Держмитслужби новий очільник. Ним став Олександр Богаш. Відомо, що новий керівник закарпатських митників народився у Сваляві. Працював на різних керівних посадах в районах області з 1993 року, зокрема, очолював Виноградівську та Чопську митниці. Нагадаємо, до цього виконуючим обов'язків начальника закарпатської митниці Держмитслужби з листопада 2019 року був Віктор Іванус. Як відомо, собака – друг людини, проте не завжди. Дедалі частіше з'являються повідомлення про те, що собаки нападають на людей. Яка відповідальність чекає на господарів, як нехтують правилами утримання та вигулу собак, та чого бояться закарпатці? Дивіться у сюжеті. Останнім часом у ЗМІ все частіше з'являються повідомлення про те, що собаки нападають на людей. Так, днями у мережі Фейсбук жителька Виноградова повідомила про те, що її покусали собаки прямо на вулиці. Жінка була з двома малолітніми дітьми, однак, як пише дописувачка, собаки атакували саме її. Потерпілі надали допомогу медики Виноградівської районної лікарні. Правоохоронці встановили, що інцидент трапився на вулиці Тюльпанів, поблизу однієї з місцевих крамниць. Також з'ясували, що у результаті нападу жінка отримала кілька колоторваних ран. Дільничні офіцери поліції встановили власника собак. На нього склали адміністративний протокол. Випадки нападу собак на людей хоч і трапляються, але не часто. Та усю відповідальність несуть господарі домашніх тварин, каже старший інспектор відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Закарпатській області Євгенія Красилинець. У разі порушення отримання собак на їх власників може бути притягнуто до адміністративної відповідальності та кримінальної, а також цивільної. У випадку порушення правил, якими забороняється вигул собак без повідків, намордників або недозволених для вигулу місць, власник собаки нестиме адміністративну відповідальність за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І в даному випадку на власника буде накладено штраф. І у разі, якщо потерпілому внаслідок бездіяльності господаря собаки було спричинено середньої тяжкості або тяжке тілесне ушкодження, то власника собаки можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Як правило, випадки нападів страпляються з вини власників, які зневажають елементарними правилами безпеки оточення, вигулюють собак без намордників, не в змозі контролювати їхню поведінку, відпускаючи з повідка. То я взагалі до собак нормально ставлюсь, але без намордника там дітки ходять і так. Лучше завжди, щоб не було ніяких проблем, лучше з намордником і вигулювати як потрібно, як по закону. Треба намордник дати, треба на поводку держати собачку. Ну, як кожна мама переживає за свою дитину, я думаю, що треба сказати. Але люди всяко реагують на таку ситуацію. Одні можуть повозмущатись, а одні можуть прийняти до уваги. У багатьох людей виникає страх при зустрічі з агресивною собакою, які тварини добре відчувають, тож до зустрічі варто бути готовими. У першу чергу я їй кажу, що не хвилюватись, потрібно не втікати, бо є собаки всякі, вони можуть побігти за дитиною, ну спокійно, і попросити когось про допомогу. Причини ж нападу собаки на людину не завжди зрозумілі. Спровокувати її може все, що завгодно. Раптовий гучний звук, жестикуляція, відчуття страху та навіть природне явище. Тому обережними при контакті з собаками потрібно бути завжди. Не варто їх злити та від них втікати. Якщо тварина все-таки почала атаку, то необхідно кинути в неї куртку або рюкзак, щоб блокувати дії. Ну, а найкращий спосіб, якщо ви бачите зграю собак, просто обійти їх стороною.
18 травня в Україні згадують жертв геноциду кримсько-татарського народу. Саме цього дня, 76 років тому, розпочалась депортація кримських татар. Менш ніж за місяць радянською владою було виселено понад 200 тисяч кримських татар. Більше 150 тисяч представників цього народу перевезли до Узбекистану. Інших розбили на невеликі групи і переселили до Казахстану, Таджикистану, Марійської АРСР, на Урал та до Костромської області. За непокору і небажання переселятися більше 6 тисяч кримських татар було заарештовано, багатьох розстріляно. Сьогодні в Україні відзначають День музеїв для всіх відвідувачів у більшості цих культурних закладах. Нині вхід безкоштовний. Проте не всі у зв'язку з карантинними обмеженнями вже відкрили свої двері, а тому підготували відеоекскурсії. Насолодитися експозиціями та віртуально відвідати замок пропонують в Мукачівському Паланку. Долучилися до Міжнародного дня музеїв і в Іршаві. Там до уваги всіх охочих також представили відеоекскурсію в історико-краєзнавчому музеї. Провів її директор закладу Андрій Світленець. Останнім часом дедалі частіше можна почути про естетичну гінекологію. Більше про цей медичний напрям та жіноче здоров'я загалом нашим журналістам розповіли у медичному центрі «Діамед». Тож далі більше. Лапароскопія та лапаротомія – це сучасні методи оперативного втручання, які широко застосовуються у гінекології на базі медичного центру «Діамед» в Ужгороді. Звертаються пацієнтки з лейоміомами матки, це такі доброякісні пухлини матки, різні пухлини придатків, кісти, кістоми. І ми оперуємо сучасними методами, тобто у нас в основному це оперативне втручання малоінвазивне, називається. Це лапароскопія. Це дозволяє пацієнткам швидше реабілітуватися і вже на слідуючий день, навіть з важкими формами цих захворювань, вони виписуються в нас із стаціонару. Естетична гінекологія – це один із нових напрямків сучасної медицини, який користується популярністю українок. Що це мається на увазі? Ну, жінки не хочуть старіти не тільки на лиці, але і генітальні зони. Вони теж потерпають від вікових змін, вони змінюються геніталії, їхні об'єми, форма, вид в зв'язку з пологами, в зв'язку з вагітністю. І дуже часто ці жінки комплексують. Мені говорять, верніть все, як було. Вона дуже потрібна жінкам, особливо молодим, особливо після пологів. Для того, щоб жінка себе відчувала жінкою, для того, щоб в них було щасливе сімейне життя. Бо без інтимного життя, звичайно, взаєморозуміння, повага без цього нікуди. Але без нашого профіля гінекологічного інтимного життя теж воно не то. Закарпаткам, які дбають про своє жіноче здоров'я, не потрібно їхати у відомі клініки України чи за кордон, витрачаючи шалені кошти на лікування. Адже медцентр «Діамед» – прогресивний медзаклад, обладнаний за останнім словом техніки. Тут кваліфікований і досвідчений персонал. Це дає можливість застосувати сучасні методи і надавати якісні медичні послуги пацієнтам. Таким було останнє повідомлення цього випуску. Завтра ж ми повідомимо про таке. Стан доріг в очікуванні ремонту. COVID-19 – стан захворюваності. Наразі це все. Більше новин шукайте на наших сторінках в соцмережах та офіційному сайті М-Студіо. Я ж з вами прощаюся. Бажаю гарного тижня. Зустрінемось на цьому ж телеканалі.